Доброго дня, 17-та година. Служба новин Суспільного мовника «Поділля Центр» продовжує розповідати про події понеділка, 20 травня. В студії ведуча Світлана Поробок. Володимир Зеленський сьогодні вступив на посаду президента України. Церемонія відбулася в сесійному залі Верховної Ради України. Як усе було і що запланував новий президент зробити у перший робочий тиждень на посаді – далі в сюжеті. З 8-ї ранку під будівлею Верховної Ради збираються люди. Дуже цікаво подивитися на інаугурацію новообраного президента, оскільки він декламує, що він не системи, що він не такий, як усі, на відомих людей, які приїдуть подивитися та привітати нашого президента. Там перевіряють на те, що ми нічого з собою поганого не приносимо. Водички не можна, нічого не можна. О 10-й офіційна частина. Новообраний президент Володимир Зеленський іде в парламент Маріїнським парком. Голова Верховної Ради Андрій Парубій відкриває засідання. Урочисте засідання Верховної Ради України з нагоди складання присяги українському народові новообраним президентом України оголошую відкритим. Новообраний президент разом із парламентарями співає гімн. Голова Центральної виборчої комісії Тетяна Сліпачук зачитує протокол результатів виборів президента. За підсумками повторного голосування з чергових виборів президента України 31 березня 2019 року обраним президентом України є Зеленський Володимир Олександрович. Новообраний президент присягає на вірність українському народові. Зобов'язуюсь усіма своїми справами боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут українського народу. Зеленський займає президентське місце. Посвідчення президента йому вручають за трибуною і передають інші атрибути керівника держави. Прошу вручити знак президента України. Новий президент виступає з промовою. Кожен з нас президент. Не 73%, які за мене голосували, а всі 100% українців. Це не моя, це наша спільна перемога. І кожен з нас присягнув на вірність Україні. Задля того, щоб наші герої більше не гинули, я готовий на все. Я без вагань готовий втратити свою посаду, щоб тільки настав мир. Не втрачаючи наші території. Ніколи. Додає, не хоче, щоб його портрет висів у кабінетах чиновників. Я дуже хочу, щоб у ваших кабінетах не було їх зображень. Бо президент не ікона, не ідол. Повісьте туди фотографії своїх дітей. І перед кожним рішенням дивіться їм в очі. У перший робочий день тижня Володимир Зеленський просить поставити на голосування кілька законопроєктів. Я дуже вас прошу прийняти закон про скасування депутатської недоторканності. Закон про кримінальну відповідальність за незаконне збагачення. Багатостраждальний виборчий кодекс. Просить звільнити високопосадовців. Я прошу вас звільнити з посад Голову Служби безпеки України, Генерального прокурора України, міністра оборони України. І розпускає Раду. Я розпускаю Верховну Раду 8-го скликання. Слава Україні! Давайте поаплодуємо. Після президентської промови голова парламенту закриває засідання. Урочисте засідання Верховної Ради України оголошую закритим. Було весело. Дякую президенту України. Новий президент іде в Маріїнський парк на ганку, знайомиться з керівниками силових відомств та армії. Опісля відбувається церемонія підняття державного прапора. Допоки не з'явиться текст указу про розпуск парламенту, це тільки заява новообраного президента.
Згідно з Конституцією, в указі мають бути зазначені і причини такого рішення. Про це повідомив народний депутат, заступник голови Комітету з питань правової політики та правосуддя Леонід Ємець. Указу говорити про те, які саме підстави Володимир Зеленський вважає, що набули, дали йому можливість говорити про достроковий розпуск парламенту, ми дізнаємося після тексту. Тому давайте до тексту, там немає на сьогодні що коментувати. Є політична воля, озвучена під час промови після інавгурації. 173 рятувальників із 1633 атестованих області залучили для подолання негоди протягом вихідних на Хмельниччині. Про це розповів начальник сектору зв'язків зі ЗМІ і роботи з громадськістю головного управління ДСНС Хмельницької області Олександр Гулько. За його словами, наслідки негоди ліквідовували 49 пожежних автомобілів із 123 наявних. Найближчими днями, як синоптики прогнозують, дощі на території області продовжуються, місцями можуть бути грози. Тобто небезпека підтоплень території на даний час зберігається. Довелось працювати практично цілодобово, відкачувати воду. Залучалися потужні мотопомпи мобільні, а також переносні мотопомпи та пожежні автомобілі. Працівники районних електромереж повністю відновили електропостачання всіх населених пунктах Дунаєвецького району. Відновлюють і газопостачання в двох населених пунктах. В районі створені робочі групи для підрахунку матеріальних збитків, яких завдала негода. Про це повідомив заступник голови Дунаєвецької райдержадміністрації Юрій Закордаєв. Нагадаю, вчора в зв'язку з погодними умовами в Дунаєвецькому районі було відключено від електромереж 16 населених пунктів та 2 населених пункти від газопостачання – у зв'язку з тим, що були підмиті опори, де проходить газопровід. 255 людей вчора евакуювали через підтоплення в селі Черче Чемеровецького району в результаті грози та раптового підняття рівня води в річці Смотрич. Про це повідомив начальник управління організації реагування на надзвичайні ситуації та цивільного захисту головного управління ДСНС України Хмельницької області Сергій Поліщук. Пожежно-рятувальним підрозділом за допомогою двох канатних переправ та рятувального човна надано допомогу в евакуації 201 учня, а також 54 викладача, а також їхніх речей. Випадок стався під час проведення обласного чемпіонату зі спортивного туризму серед учнівської молоді, розповідає заступник директора з навчально-виховної роботи обласного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді Ігор Кукуруза. Проводився обласні змагання, 57-й чемпіонат області з спортивного туризму. На змаганнях брало участь більше 250 людей. І пішла вчора негода, зливові дощі, гроза. Виїхати ми не встигли. Річка розлилася, і ми вимушені були звернутися до МЧС за допомогою, щоб нам переправити дітей і спорядження на другий бік річки, тому що дорога фактично розмита з тієї сторони. Рятувальники евакуювали всіх учасників чемпіонату, ніхто не травмувався. Минулого року на прочистку ливнівок в Хмельницькому витратили 1 мільйон гривень. Про це каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, цього року планують завершити прочистку ливневих систем та на тих ділянках, які залишилися. Залишаються ще невирішені питання. Одне з них – це і провулок Купріна біля ринку Дубівського. Ще одне – це в Гречанах біля термопласт-автомату. На перехресті Зарічанської Свободи взагалі підтоплень немає. Василь Новачок додає, ливнева труба на вулиці Курчатова біля термопласт-автомату замулена на 90%. Востаннє її чистили 30 років тому. Важко сказати, скільки воно буде коштувати, тому що в міру того, як підрядна організація чистить, воно і визначається вартість тих робіт. Адже воно може бути забито піском мулом, може бути забито камінням, може бути пророслим корінням, і це зовсім різні ціни. 4 спортсмени Хмельниччини здобули золото на чемпіонаті України серед юнаків та кадетів з греплінгу та панкратіону в місті Луцьк. Про це повідомив голова Хмельницької обласної федерації греплінгу та панкратіону Геннадій Домбровський. За його словами, на змагання було представлено понад 700 учасників із 18 регіонів України. Хмельниччину представляли 28 спортсменів, каже Геннадій Домбровський.
На цих змаганнях Хмельницьку область представляли наступні клуби: ФСТ «Динамо», Академія «Дамаск», спортивний клуб «Греплінг Красилів» та спортивний клуб «Шепетівки» і спортивний клуб «Кам'янець-Подільського». В загальній кількості наші спортсмени здобули 4 перших місця, 9 других та 6 третіх. Ці змагання були відбірковими до чемпіонату світу, який відбудеться у Казахстані через 2 місяці. Геннадій Домбровський повідомив, наступного року чемпіонат України з греплінгу та панкратіону відбудеться у Хмельницькому. На наступний рік Федерація греплінгу та панкратіону запланувала у Хмельницькому проведення чемпіонату України. А так у нас постійно відбуваються чемпіонати області, чемпіонати міста Хмельницького, чемпіонати міста Красилів, міста Кам'янець-Подільського. На цьому наш випуск завершено. Більше новин дивіться в наших підсумкових інформаційних випусках о 19:00 та о 20:30. До зустрічі!